Черешенька – це сорт «Сонячна куля». А вона ще тільки починається. Ще трошки, треба кілька днів, і вона вже буде найкраща, але можна вже куштувати. Світлана Онищук розповідає про черешню середнього терміну дозрівання. В саду, каже, мають різні – від ранніх до пізніх. Шпаки цю черешню не об'їдають. У нас є рання, дрібненька, ото їхня. Ніхто не може її з'їсти, вони все сторожать. А цю шпаки не трогають. І всі наші сорта, які от пізніше, не об'їдають. Ділиться, як доглядають за деревами. Навесні обробляємо, кілька разів обробляємо від шкідників. Потім, коли вже зав'язалися маленькі ягідки, ми нічим не обробляємо, тому що це все для себе, ми хочемо, щоб воно було екологічно. Ось цей сорт, каже Світлана Онищук, має особливо насичений смак. А це в нас сорт дачниця, вона біленька така, бачите. Теж є ще кілька днів до того, щоб бути повністю готовою. Вона стає медова, прозора така і дуже солодка. Ми її дуже любимо. В саду мають понад 10 сортів черешень, різних на смак і за розміром. Їмо досхочу, а що залишається, ми можемо робити варення. Ми її накладаємо в літрові банки, повну баночку ягід без хвостиків. І закручуємо, і виходить як компот і багато ягідок. Ця черешня, показує на найвищу, для їхньої родини має особливу історію. Садив мій син, коли йому було рочок. Один рік було, і ми поставили маленькі патички, син їх там пригортав, і потім ми нащепили, і вийшли в нас, подивіться, які черешні, вони просто неймовірно великі, вони більше, ніж горіх наш розміром. І завжди, щороку, є неймовірний врожай, бо ще їх ні разу не обірвали всіх. Наш син теж високий, гарний, я кажу, такі черешні в тебе. За сезон збирають зо 20 відер черешні, каже Світлана. Кожен рік називає врожайним. Діана Колесник, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельниччина.